Я всміхаюсь сонечку, здравствуй, золоте. Я всміхаюсь квіточці, хай вона росте. Я всміхаюсь дощику, лися, мов з відра. Усміхаюсь діткам, зичу їм добра. Привіт, малята! Погляньте уважно і скажіть, хто це до нас прийшов? Кого ви бачите? Так, сонечко, хмаринка. А зараз послухайте веселі загадки і спробуйте відгадати, яка загадка про сонечко, а яка про хмаринку. Цілу нічку спочиває, а вдень по небу гуляє. Дуже тепле й яскраве, промінці нам шле ласкаві. Заглядаю в віконечко. Що це, дітки? Так, сонечко. Біла, сіра, волохата, як м'який клубочок вати. Небосхилом припливла, діткам дощик принесла. Знають Петрик і Маринка, що, звичайно, це хмаринка. Молодці, малята! Ви любите, коли світить сонечко? Так, скажіть, сонечко яке? Вірно, тепле, ласкаве, лагідне, яскраве, веселе. А тепер давайте розкажемо про хмаринку. Якого кольору бувають хмаринки? Білі, сірі, світлі, темні. Які хмаринки? Пухнасті, дощові, сумні. Малята, давайте пограємо з вами в гру. Сонечко чи хмаринка? Я називатиму слова, а ви разом з мамами і татами відгадуватимете, про сонечко я говорю чи про хмаринку. Починаємо. Веселе що? Сонечко. Біла хмаринка. Дощова хмарка, вірно. Лагідне сонечко. Пухнаста хмарка. Жарке що? Сонечко. Сіра хмарка. Молодці. Діти, улітку сонечко особливо тепле і яскраве. Світить високо-високо і на дворі спекотно. А зараз яка пора року? Так, осінь. А осіннє сонечко вже не таке тепле, як влітку. Промінці слабіші. Восени сонечко з'являється рідше і рідше. Погляньте, віконечко, чи є зараз сонечко на небі? Якщо немає сонечко, нам весело чи сумно? Так, сумно. Біля сонечка вгорі плавала хмаринка. Проти сонечка в дворі бавилась яринка. Не журись, яринко, не навік хмаринка. Хмарка розпливається, сонечко ж лишається. Дітки, сподобався вам віршик? Чому засмутилась дівчинка? Так, бо сонечко заховалось. А що з сонечком трапилось? Хто його закрив? Хмаринка. Молодці, малята. Сьогодні ми з вами дізнались багато цікавого про сонечко і про хмарки. Ви всі були молодці. До зустрічі, малята!